Всім привіт! Покажу вам дуже стильний, практичний та теплесний плюшевий чоловічок для дитини від бренду Old Navy. Дивіться, як він круто виглядає. Має ось такий нічний принт з зірочками та місяцем. Дуже мило. Сам матеріал надзвичайно м'ягесенький. Ось такий ніжний плюш. І за рахунок цього комплектик буде достатньо теплесенький. Ідеально підійде як домашній одяг на холодний період року, для прикладу. Маємо до фізичного рукавчика з ось такими манжетиками в кінці і відкриті стопи також зі зручними манжетами. Супер зручний ось такий замочок з захистом шиї від прищівань. Ось так розчувається. Всередині йде той самий плюшевий матеріал і також маємо зручний практичний капюшончик. Дуже класний такий милий комплектик виходить. Супер м'ягесенький, комфортний, ну просто ідеальний для перегляду вдома фільмів. Супер-супер комфортний. І, друзі, звичайно, ще не забудьте, щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua в таблицю реальних замірів. Там одразу можна буде замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. А ми бажаємо вам вдалих покупок у iLoveMommy.